Вони присвятили своє життя дітям, вони віддають їм сили та любов. Вони – багатодітні матусі. Сьогодні почесне звання «Матір-героїня» отримали 28 жінок з Харкова та області. Подробиці далі. Інна Поливач – мати 7 дітей. Найменшому з них 6 рочків, а старшому – 20. В жінки 4 сина та 3 доньки. Виховати таку кількість дітей Інні допомагає чоловік Ігор. Навіть сьогодні, коли їй присвоюють почесне звання матері-героїні, він поряд. Наверно, складно, але ми вместе з мужем, і діти старші, ми всі пересилили всі трудності. Я не одна, я знаю, що ми, да, що там ми вместе виховуємо дітей. Звісно, поздравляють матері-героїнь. Дают звание, ну реально, и папа тоже большую очень часть имеет, потому что он всегда меня поддерживал во всех наших трудностях, всегда принимал участие во всех наших переживаниях. Не стоит бояться вообще заводить много детей, ну, с моей точки зрения, Бог как бы помощь всему, как бы моему лично семейству. Інна каже, важливо побачити в дитині всі її таланти та вчасно розпочати їх розвивати. Приспосабливаємося, як-то. Вони нас виховують, вони нам допомагають побачити в них. Вони не скривають, діти, вони такі, вони всі на виду. Тому звичайно з рождення вже видно, чим дитина відрізняється, які у нього є дари. Донька Інни та Ігоря Віка вчиться на еколога. Дівчина каже, рада, що в неї така велика родина. А я дуже рада. Для мене, як для старшої сестри, це в першу чергу практика. Олена Букаєва – мати 6 синів. Всі вони займаються музикою та грають на різних музичних інструментах. Аби виховати таку кількість дітей, в серці має жити любов. Любов, сердечна любов, просто любіть. Ось все. Серце підкаже, серце веде, серце направить. І природа. Я дуже люблю природу і виховую дітей в любові к природі, в любові к людям. В общем, любов во всіх її проявленнях. Старший син Олени закінчує вищий коледж мистецтв. Він – акордеоніст. В великій сім'ї завжди веселіше, інтересніше. Ну, звісно ж, ці свої труднощі. Сьогодні обладміністрації урочистий прийом на честь матерів-героїнь. Багатодітні матусі, нарядні та щасливі. Вручив відзнаки матері-героїні віце-губернатор області Михайло Чорняк. Мати – це найцінніше, що є для кожної людини, для дитини особливо. І від імені голови області Юлії Світличної я хочу побажати, по-перше, матерям всього самого найкращого, доброго, по-перше, здоров'я. Тому що кількість дітей, родин багатодітних, які ви сьогодні підіймаєте, потребує дуже велику купу зусиль і фізичних, і емоційних, моральних. Тому ви дійсно робите величезну роботу, тому ви заслуговуєте на велику повагу. Михайло Черняк підкреслив, вклад у розвиток України цих жінок важко переоцінити, адже діти – майбутнє України. Найцінніше, що може бути в будь-якій державі – це люди. Нічого більш ціннішого нема. І ми, як батьки, всі розуміємо, наскільки для нас важливо, щоб наші діти, які народжуються в нашій державі, які будуть будувати наше майбутнє, і це, знаєте, я кажу, наша інвестиція в завтра, наші діти. Сьогодні в Харківській області виховують своїх дітей понад 2000 матерів-героїнь. Катерина Махова, Євген Сіріков. Вечірні новини.